Можете, будь ласка, пояснити, яка зараз, от реально станом на зараз, ситуація на Бахмутському напрямку, що там відбувається? Власне, коли ми говоримо про Бахмутський напрямок, ми маємо розуміти, що це велика ділянка фронту в декілька десятків кілометрів, і північніше, і південніше самого міста Бахмут, тому що все, що відбувається в цій великій зоні від Бахмуту, це має прямий вплив на тактичну ситуацію і на певним чином і на стратегічну ситуацію, на ті плани, які ворог намагається реалізувати, на ті дії, які роблять сили оборони для того, щоб не допустити всіх тих провокацій, які діють, які намагається завдавати ворог. Характерним є певне посилення обстрілів далекобійної артилерії. Ну, я, власне, можу казати тільки за ту ділянку, де виконують задачі наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж». І навіть ці хвилини є і пересування певне, і активність ворога, і обстріли ворога він завдає, і веде турбуючий вогонь. Тобто, ну, власне, він, ворог, завдає ударів і пробує шукати якісь, можливо, якісь слабкі місця, де він може розвивати успіх. Тобто, постійно відчувається те, що ворог хоче перебрати на себе ініціативу, пробувати штурмувати, але, по-перше, він несе великі втрати в тих чи інших спробах провокацій, які, на жаль, відбувалися в спробах, ну, просуватися в тому, в тих місцях, де складна ситуація. Це по-перше. І по-друге, треба говорити про посилення роботи наших ударних БПЛА, наших ударних дронів, які обмежують логістику ворога. І немаловажливим є погода. Погода, яка так само впливає на логістику ворога, на можливості ворога пересуватися, планувати. І значно поменшились агресивні м'ясні штурми ворога певним чином, тобто в порівнянні з тим, як було рік назад, або навіть як, те, як було влітку, не спостерігається великих накопичень. Але, можливо, це просто ворог більш ретельніше готується, можливо, він зараз задіє ті резерви обмежені, те, що наші побратими по силам оборони тримають Авдіївку, відбувають там атаки, і ворог не може собі дозволити по всьому фронту наступати. Але небезпека лишається. Сили оборони готові до будь-яких дій ворога, відбивати їх, і ситуація лишається напруженою, тому що, повторюсь, у ворога велика активність і велика кількість обстрілів, зокрема далекобійною великокаліберною артилерією, які вони завдають по тилам. Ну і, власне, ворог, на жаль, так само активно використовує ударні БПЛА в відносних тилах. А по снарядах яка у них ситуація? Вони дуже активно стріляють? Чи все-таки ви помічаєте, що вони намагаються економити? День від дня не приходиться, тому що, знову ж таки, не можна розуміти якоїсь систематизації, тобто не можна цього зробити. Буває так, що і певне не те, щоб затишше, тобто це не в рази менше, але менше. Буває так, що дуже велика. Але, знову ж таки, от, власне, і моя задача, і задача підрозділів артилерії – це ефективне ведення контрбатарейної боротьби, контрмінометної боротьби. І тут нам в допомогу йдуть наші побратими по артрозвідці, аеророзвідці, пілоти БПЛА, які допомагають виявляти, розвідувати і завдавати ударів. І, знову ж таки, це є основна робота. Знову ж таки кажу, що важлива є погода і навіть не так, як температура, тобто мороз, там і стан доріг, як видимість для противника теж, і це певним чином впливає на те, що ворог може планувати. Адже ворог, повторюсь, коли гарна видимість, активно використовує і орлани, і ланцети, і ударні там півдрони різного, там, скажімо так, гатунку, різних технологій. На щастя, знову ж таки, сили оборони теж застосовують засоби радіоборотьби для того, щоб максимально убезпечити кожного українського героя від цих ударних БПЛА. Тобто змагання йде доволі дуже серйозне, і боротьба йде на максимум. Чи зрозуміло, ну, хто зараз конкретно працює на свою? Тому що минулого року ми пам'ятаємо, що на Бахмутському напрямку це були вагнерівці. Зараз хто на Бахмутському напрямку зосередився? Штормизе, це все ж таки чи солянка якась? Доволі складно сказати. Більше солянка, це вже, в принципі, треба говорити представникам розвідки, які агентурної розвідки, які можуть чітко, ну, я так скажу, як артилерист, мені складно розгледіти шеврон чи розпитати орка, окей, з якого він, да. Я
Пане Володимире? Вибачте, в нас... Вони намагаються теж, на жаль... Пане Володимире, вибачте, в нас просто була якась заминка в ефірі. Ви пропали на деякий час. Можете повторити останні кілька речень? Відмічається, що це все ж таки якісь регулярні підрозділи, тому що вони намагаються все ж таки берегти життя своїх солдат, на жаль. Ну, тобто це не можна вже сказати, там міцні штурми по 10, 20, 30 людей. Не часто, скажімо так, вони їх застосовують, хоча знову ж таки бувають періоди, коли вони пробують, їх перемелюємо, знищуємо і все інше. Зараз вони більш таку обережну тактику займають і намагаються робити над помилками координацію. Тобто вони багато в чому намагаються вчитися у сил оборони України по тому, як ми ефективно їм протистояли. Тому певним чином у них є обережність, те, що ми бачимо, але знову ж таки, технології і тактика сил оборони не стоїть на місці, і повірте, ми щодня їх знищуємо, щодня завдаємо ударів від операторів БПЛА, від гранатометників, які щодня знову ж таки дають. Ну і зокрема, як артилерист, щодня бачу як результати нашої роботи, які можуть радувати. Пане Володимире, дякую дуже вам. Останнє питання таке, можливо, щось ми не запитали, а ви хочете сказати нашим глядачам? Та, власне, в принципі, дякую за можливість долучитися дякую до вам. Вашого ефіру. Хотів би, дякую, що запрошуєте, і, в принципі, хотів би закликати долучатися до нашої бригади, 4-ї бригади Рубіж, де кожен боєць виконує ті задачі, які вміє, і дуже скоординований колектив добровольців.